Знов таки, ще одна тема, яка була анонсована, схема знов таки корупційна, яка була анонсована на минулій прес-конференції, це контрабанда в зоні АТО. Ось у мене є списочок фірм, які возять з окупованої території на територію України вугілля. Ці фірми не отримували дозвіл, тобто вони не є в переліку підприємств, яким дозволено провозити вугілля на територію України. Тобто ви можете знов-таки його сфотографувати і провести своє власне розслідування. Але я зараз скажу вам в загальних словах. Цей список стосується лише 4 місяців цього року. В цьому списку 30 фірм, які возили вугілля на територію України. Щоб ви розуміли, майже 12 тисяч вагонів. То йдеться не про маленькі об'єми. 12 тисяч вагонів. Серед цих фірм можете знов-таки подивитися, проаналізувати. ГОВ «Красна Звізда». ГОВ «Красна Звізда» – це відоме підприємство з бізнес-повутиння Януковича, Саші Януковича. Якщо ви побачите по його засновниках, більше ніж на 70% засновник відомий ДРФЦ. Інші майже 25% – це теж фірма, яка близька до орбіти Саші Януковича «Альтера Фінанс». Тобто можете подивитися, що в роки з президентства Януковича робила та сама «Альтера Фінанс». Тобто фактично це на 100% підприємство Саші Януковича. Воно везло 5 тисяч вагонів за 4 місяці. 5 тисяч вагонів – це дуже великий об'єм. Далі ми бачимо тут шахта «Ждановська». Ця шахта «Ждановська» цікава тим, що з 2007 року нею керував такий собі Руслан Дубовой. Нині це міністр ДНР по вуглепрому. І що ще цікаво, ви знаєте, це вугілля дуже часто йде на експорт. Тобто ми можемо говорити про те, що міністр ДНР торгує зі світом, використовуючи територію України як транзит для свого бізнесу. Ці питання знову таки, насправді ці всі питання – це відповідальність СБУ. Це їхні підрозділи Служби з безпеки знаходяться на станції «Красний Лиман», де проходять ці вагони. І від них залежить, цей вагон буде пропущено, чи він буде не пропущений. Ну, знов таки скажу, Служба безпеки в тому регіоні формується особисто Артюховим. Тобто в СБУ є заступники, які відповідають за різні напрямки, але що цікаво, що стосується зони АТО, відомо, що Артюхов там формує дві команди Служби безпеки – це Львівську і Київську. От якраз київські команди відповідальні – це Артемівськ, це якраз і знову-таки станція «Красний Лиман», яка знаходиться недалеко від цього місця. І фактично це їхні відповідальні, що ці от 11 тисяч вагонів за 4 місяці прийшли на територію України. Причому я вам скажу знову-таки, неофіційна інформація за проходження однієї тонни вугілля, такого підприємства, який не є переліки, береться 100 гривень. Провозити вугілля або кокс з зони окуповане на українську територію. В чому була логіка існування цього списку? Логіка в тому, що в нас чимала кількість ТЕЦ знаходиться у власності Ріната Ахметова. На окупованій території є його шахти, є його заводи по виробництву коксу. І відповідно, ну, дати йому можливість провозити зі своїх шахт на ТЕЦ, які знов-таки потрібні державі для того, щоб опалювати села, містечка, виробляти електроенергію. Та? Але в результаті що вийшло? Якщо подивитись навіть цей список, до нього дуже-дуже багато питань. Да, там передусім є підприємства ТЕКу, тобто підприємства Ахметова. Але, зокрема, не всі. Знов-таки, там є, от минулого разу Антон Геращенко зуважив, що там є шахта Кисельова, яка насправді ліквідована 7 років тому, вона затоплена, але чомусь вона постачає величезні об'єми вугілля в Україні. Далі я ще звернула увагу, там є таке прекрасне підприємство Єнаківський коксохім. В цьому Єнаківському коксохімі, якщо ви подивитесь, на глядовій раді є Даяна Іванющенка, це дочка відомого Юрія Єнаківського. Є Іван Аврамов, знов-таки це відома його права рука в наглядовій раді. Поряд же з цим підприємством є Єнаківський металургійний завод, до якого теж Юрій Іванющенко має певне відношення. Але я вам скажу, що знов-таки цей Єнаківський металургійний завод, знаєте, що постачає в Україну? Вугілля і кокс, металургійний завод.